Меньше булочек и как можно больше фруктов и овощей. Школьников первых-четвертых классов с нового учебного года ждет новое обеденное меню. Об этом заявила Елена Буйневич, директор Департамента образования и науки Горсовета. Напомню, Департамент образования уже год работает над реформированием школьного питания. К слову, вместе с улучшением продуктов питания и разнообразия меню вырастут также и цены. Звичайно, що і вартість харчування при цьому зростає. Але ми прийняли колегіально таке рішення, було доручення міського голови не змінювати відсоток відшкодування вартості харчування з міського бюджету. Всі мають знати, що це не є обов'язком міста. Міський бюджет повинен фінансувати харчування виключно дітей пільгових категорій. Проте ми продовжуємо здійснювати харчування перших-четвертих класів, продовжуємо співфінансовувати їжу дітей в дитячих садочках. Кроме того, с 1 января 2022 года рацион детей в садиках также изменится. Сейчас новое меню ждет утверждения, но по предварительной информации в детсадах уберут консервированные продукты, их заменят замороженными. Кроме того, увеличат количество телятины вместо курятины и сократят вредные мучные и сладкие изделия.